Цей рік навчив нас зустрічати труднощі з посмішкою. Не зупинятися, не здаватися, старатися. Отримувати знання, незважаючи на перешкоди та незручності. Цінувати свободу, працювати онлайн. Цінувати те, що ми маємо, і тих, хто поруч. Заставив нас переоцінити відношення до власного життя. Нехай канікули будуть наповнені живим спілкуванням та відпочинком на природі. Нехай кожен день буде сонячним і теплим. Будуть сповнені теплими емоціями, яскравими почуттями. Марно часу не гайте. Про правила безпеки завжди пам'ятайте. А випускникам впевненості у своїх силах. Хай вам щастить. Зустрінемося у новому навчальному році.